У Вишневому традиційно відзначили День людей похилого віку. Виконком Вишневої міської ради та культурний заклад «Палац культури і мистецтв» підготували вишнівчанам подарунок – чудовий концерт за участю артистів Національної філармонії України. Репертуар був насичений різноманітними сучасними та класичними творами. Від імені міського голови Іллі Дікова присутніх привітала начальник відділу з питань торгівлі, освіти, культури, молоді та спорту Оксана Олексієнко. І від імені міського голови сьогодні цей захід, він направлений на те, щоб вам було більше радості, щоб вас це свято, ми хочемо вас полюбити, пошанувати і побажати вам здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я і наслади. Дякую. За словами вишнівчанки Олени, вона не вперше на такому заході. Дуже хороший концерт. Сама когда-то музикою займалась в дитинстві. І просто праздник для душі. Большое спасибо нашій міській адміністрації, що організовують такі прекрасні мероприятия для пенсіонерів і, в принципі, для всіх. Вход свободний. Репертуар великолепний. Артисти просто чудо. Просто чудо. І, наскільки я знаю, нігде в світі подобних мероприятий нет. Солістка хору «Вишневий дзвін» Ольга Васильівна щиро дякує за концерт. Я 50 років живу в Вишневому, люблю своє місто. В молодій гвардії майже 10 років співаємо тут для наших людей похилого віку. І спасибі нашому Іллі Валерійовичу Дікову, він оце організовує для наших людей. Оксана Анатоліївна, вона депутат, дуже багато приділяє уваги для наших людей, для наших людей похилого віку. Да, обдаровують подарунками. Це для нас так вдячно, це так ми получаємо масу задоволення від цього, що ми приходимо сюди і зустрічаємося. Такі маленькі зустрічі нам надають дуже багато наснаги. Дуже вам велике спасибі. На сам кінець гостей свята почастували солодкими подарунками.